Справжня футбольна інтрига чекає на місцевих любителів футболу. Футбольний клуб «Черкаський Дніпро» на власному полі прийматиме свого принципового суперника – збірну «Оболонь-Бровар». Обидві команди вже кілька сезонів проводять між собою безкомпромісні матчі. Раніше ці дві команди до останнього боролися за другу сходинку першої ліги та вихід до елітного вітчизняного футболу. Вже завтра проведуть перший поєдинок у новому сезоні. Для «Черкаського Дніпра» цей матч не лише принциповий, а й важливий з огляду на турнірне становище. Нині наша команда посідає 7-му сходинку чемпіонату. Підтримати наших футболістів можна вже завтра о 18:30 на центральному стадіоні «Черкас». Надеюсь, матч буде цікавий, і ми, звісно, рахуємо на положительний результат. Тому що, ну так, останні ігри, може бути, болельщиків наших немного розстраює сама зрелищність ігри. Там матч з «Арсеналом» ми виграли, несмотря на те, що матч такий сам був незрелищний і тяжелий, да, ну, результат, тим не менше, достигнуть. Ну, я сподіваюся, що наші хлопці від гри до гри будуть прибавляти.